Премудрий спрості, вислухаймо святе Євангеліє, миру цим. І духові Твоєму. Від Матея святе Євангеліє читання. Часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними і вивів їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пустинне це місце і час минув вже, відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І велівши народові сісти на траву, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, благословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбиралося кусків, що зосталося 12 кошів повних. Тим же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Слава Тобі, Господи! Христос спасає нас!